Система, яку ми сьогодні презентуємо, це фактично навчальний ресурс для членів виборчих комісій. І ідея полягає в тому, щоб створити в інтернеті можливості для членів виборчих комісій, де вони могли навчатись виборчим процедурам і отримувати консультації щодо того, як проводити вибори. Ну, власне кажучи, це все, що про неї можна сказати. Тобто, крім цього, вона акумулюватиме ще багато матеріалу довідкового, тобто форми заяв, документів і тому подібні речі. Тобто все, що необхідно членам виборчих комісій для своєї роботи. Найбільшою проблемою є те, що кількість членів виборчих комісій в Україні дуже велика. Тобто це порядка в півмільйона людей, плюс-мінус на кожних виборах. І цю кількість потрібно навчити дуже швидко, дуже в стислі терміни. Власне кажучи, в цьому контексті система інтернет-навчання, вона створює абсолютно нові можливості для того, щоб покращити ситуацію в цьому напрямку. Перевага, звичайно, перш за все, що вона дозволяє охопити значну аудиторію і дозволяє також проводити навчання фактично в будь-який день перед виборами. Тобто ми знаємо, що у нас відбувається досить багато змін у складі дільничних виборчих комісій в процесі виборчого процесу. І навіть як ви, коли ви вже навчили людей, скажімо, за місяць до виборів, частина з них буде замінена в складі комісії, нові члени виборчих комісій, вони фактично починають роботу дуже часто ненавчені. А так, система інтернет-навчання створює для них можливості, щоб навіть за кілька днів до виборів чомусь навчитись і бути більш підготовленими. Система безкоштовна і ніяких таких, якоїсь плати за користування системою не передбачено. Ну, в Україні це вперше така система, власне, навчання членів виборчих комісій. Ну, за кордоном, звичайно, бувають якісь такі тією чи іншою мірою аналоги, але ця система, вона є унікальна, вона не дублює жодної іншої системи. Принаймні, із того, що я бачив, то саме краще, що там є, це практичні поради. Перше, по-друге, це є зразки документів, буквально вже заповнені протоколи, акти про порушення, як їх потрібно заповнювати. Адже на минулих виборах, наприклад, найбільшою проблемою було те, що ні члени комісії, ні кандидати, ні спостерігачі не могли правильно написати, юридично правильно заповнити документ, чи то протокол, чи акт про порушення. І, відповідно, ви розумієте, можна говорити про зловживання, але якщо документ не береться до розгляду, то, відповідно, ніякого зловживання не було. Тому цей ресурс, який буде сьогодні презентуватися, він надзвичайно корисний, тому що там, крім законодавства, там є якраз сама найбільша практична допомога, яка потрібна для членів комісії. Серед проблем щодо організації саме змісту роботи виборчої комісії різного рівня на території Чернівецької області, я б їх згрупував у дві проблеми. Перша проблема і найголовніша – це те, щоб не пробував ніхто з допомогою ниточок так званих здійснювати керівництво діяльності цих комісій. Але і друга проблема, вона дуже важлива, і спасибі, що організатори ОБСЄ, комітет виборців, на кінець Центральна виборча комісія, значить, звертаються серйозну увагу заздалегідь далеко до виборів, уже питання навчання, адже незнання членам виборчої комісії закону про вибори, закону про Центральну виборчу комісію, незнання завдань, функцій, методів діяльності комісії різного рівня, це під час спонукає і призводить до того, що ці члени комісії дають можливість собою управляти. Вони під час не знають, як поступити, як прийняти те чи інше рішення. Тому я маю надію на те, що ці навчання допоможуть кожному з нас, і після них, можливо, щось у системі виборів, в тому числі і в змісті роботи виборчих комісій, на Буковині зміниться і досить таки серйозно. Ну, як таких проблем великих у нас членів дільничних виборчих комісій і окружних комісій у нас вже є свої кадри, які проходять навчання у нас такі, Ігор Орестович Бабюк, який нам допомагає в цьому відношенні, він
виборчих цих, значить, проєктах ми, але ну, при великий жаль, не все ми можемо знати, і цікаво сьогодні послухати, що тут скажуть. Цікаво, щось нове. ЦВК, у нас так приходить, що кожні вибори, які б не були, чи парламентські, чи президентські, ми вже приходимо з новим законом про вибори. І дійсно, сьогодні тяжко встигнути або охватити той, всі ті інструкції. Ну, думаю, цікаво сьогодні послухати, що будуть на цьому, значить, на цій конференції, на онлайн-конференції, що будуть, розкажуть нам ОБСЄ, комітет виборців, ЦВК. Це буде досить цікаво. І певно, що послухавши це, деякі можемо знати і новини, бо я більш чим певний, що до слідуючих виборів, до 15-го року, як і президентських, як і місцевих, знову будуть прийняті нові закони. І, бачу, я думаю, що знову будуть нові виборчі, значить, закону, знову будуть якісь зміни. У складі виборчих комісій в процесі виборів відбувається доволі багато замін. Тобто, якщо ви підготували людей, скажімо, там за місяць чи за два місяці до виборів, то багато з них будуть замінені пізніше, і ви їх не зможете навчити. Частину також ми не змогли навчити через те, що люди, скажімо, просто не змогли прийти. Тобто ви бачите, що явка, вона все одно в очному навчанні не наближається до 100%. Статистика по навчанню дільничних виборчих комісій. Близько 800 тренінгів ми провели, майже 90 тисяч осіб було навчено, але це складало в 10-му році всього-навсього 11% від загального складу, від кількості членів ДВК.